Як лідер комуністичної Угорщини Матяш Ракоші, якого Сталін виміняв у фашистів на старі прапори, став безвідмовним слугою Кремля? За яким елементом одягу виловлювали співробітників комуністичних спецслужб угорські революціонери? Та яка доля чекала на них далі? Зрештою, як під приводом боротьби з нацистами Москва вбила тисячі людей, зруйнувала Будапешт і затопила його вулиці у крові. Друзі, вітаю! З вами канал «The Documentalist». Сьогодні ми розповідаємо про угорську революцію 1956 року, або як СРСР танками, авіацією та озброєними до зубів солдатами жорстоко придушив антиурядові протести у столиці Угорщини. Тема справді цікава, але крім того, ще й актуальна, адже ми усі добре бачимо, як останнім часом сторінки українських та іноземних медіа рясніють заголовками, де на першому плані угорський прем'єр Віктор Орбан відверто нападає на Україну, намагаючись заблокувати фінансову допомогу та вступ до ЄС. Усе це українофоб пояснює захистом своїх національних інтересів, хоча якщо копнути глибше, то всі його інтереси неодмінно впираються у намагання догодити кремлівському другу Володі і виторгувати дешевий газ. І це як мінімум дивно, бо, мабуть, у теперішньої угорської влади амнезія, і вона забула, чого коштувала цій країні дружба з Росією. Але ми нагадаємо, залишайтеся на каналі, буде цікаво. Це історія про те, як за шмат ковбаси і свої споживацькі інтереси дехто готовий продати усе на світі. Друга світова війна, вересень 1944-го. Червона армія вступає на територію Угорщини. Вже до квітня наступного року її звільняють від солдатів фюрера та нацистських колабораціоністів. Перетворити цю державу на одну з країн соціалістичного табору кремлеві виходить не одразу. На перших повоєнних виборах комуністична партія Угорщини під керівництвом сталініста Матяша Ракоші набрала лише 17% голосів. Тож комуністам на деякий час довелося перейти в опозицію до демократичних сил. Однак далі шляхом терору та залякувань, ну а як без цього, маріонетки Москви зуміли швидко нейтралізувати своїх політичних супротивників та захопити владу. Її фундамент склали радянські війська, що залишилися в Угорщині після війни. Окремий армійський корпус, який розташовувався там, нараховував 30 тисяч осіб і давав можливість повністю тримати під контролем політичну ситуацію. Наявність військ та підтримка всесильного СРСР призвела до формування в Угорщині комуністичної диктатури, якою вправно керував головний комуніст Матяш Ракоші. Він вважав себе Сталіним у мініатюрі. Відповідно, з Угорщини будував мініатюрний Радянський Союз з усіма відповідними складовими – терором, убивствами, ідеями Сталіна та Леніна. Щоб наша розповідь була більш повною, зараз кілька слів про цю персону, бо тут вона є найважливішою. Отже, ким був цей Матяш Ракоші? У роки Першої світової війни угорець воював на Східному фронті, де потрапив до російського полону та вступив до більшовицької партії. Далі повернувся додому, розгорнув бурхливу комуністичну діяльність. Коли ж почалася Друга світова і владу в Будапешті здобув профашистський режим, Матяша Ракоші як запеклого більшовика кинули до в'язниці. Хто знає, яка доля чекала б на нього далі, якби не Йосип Сталін, який виміняв бранця на старі трофейні угорські прапори, що їх росіяни захопили ще у Першу світову. Я розумію, що ця історія здається неймовірною, але вона правдива. Угорського комуніста справді обміняли на прапори. І от після того, як господар Кремля домігся звільнення Ракоші, той став просто таки обожнювати свого визволителя. Він називав себе найкращим угорським учнем Сталіна. Відповідно, пізніше, коли прийшов до влади, то до дрібниць копіював сталінський режим. Націоналізовував промисловість, банки, середні та дрібні підприємства. Запровадив п'ятирічки і примусову колективізацію. Боровся проти католицької церкви. Причому він не вигадував нічого нового, а справді усе просто копіював. Скажімо, в останні роки його правління угорська військова форма була ідентичною до радянської, а в магазинах Угорщини замість білого хліба, який був традиційним для цієї місцевої кухні, почали продавати російський житній, який раніше там ніколи не їли. Нібито дрібниці, але вони показові. Звісно, що такі методи господарювання не принесли економіці нічого доброго.
доброго. З 1949 по 1953 рік рівень життя в Угорській Народній Республіці впав на 17-20%. Уже на початку 50-х почалися перебої з продуктами. Хліб, цукор, борошно та м'ясо стали дефіцитом. Процвітало шахрайство. Подекуди спалахували страйки, на яких люди вимагали підвищення заробітної плати та банально просили їжі. Та замість того, щоб хоч якось піднімати економіку та добробут людей, Ракоші наповно проявив себе як творець угорської таємної поліції, що була аналогом радянського КГБ з відповідними залякуваннями, ув'язненнями, розстрілами та тортурами. Він скерував туди усю свою енергію і створив з органів держбезпеки справжній культ, де працювало 28 тисяч співробітників, а ще 40 тисяч служили позаштатними інформаторами. Ці карально-репресивні органи виступали головним інструментом у побудові диктатури. Завдяки їм в країні запанувала атмосфера страху, доносів та переслідувань. Жертвами репресій стали сотні тисяч невинних угорців, яких підозрювали в нелояльності до тоталітарного устрою. Причому, як і Сталін та його посіпаки, Ракоші не зупинявся ні перед чим. У 1949 році під час гучного судового процесу він заарештував та засудив до довічного ув'язнення лідера Угорської католицької церкви кардинала Йожефа Мінсенті. Того ж року за шпигунство та зраду було страчено сотні військових, а десятки генералів опинилися у таборах. Показовим став 1952-й, коли Ракоші, крім компартії, очолив ще й уряд. Тоді в Угорщині репресували 540 тисяч осіб, тобто кожного 18-го. За 2,5 роки Україні з населенням у 9,5 мільйонів осіб прокуратура порушила справи проти 1,5 мільйона людей. Близько 400 тисяч угорців отримали різні терміни тюремного ув'язнення або таборів, відпрацьовуючи їх на шахтах та каменоломнях. Ракоші сформував у своїх руках усю повноту влади і, наслідуючи сталінський приклад, почав створювати культ особи. За це у народі його люто ненавиділи та називали лисим. Але Кремлеві такий стиль поведінки подобався. Як і в 50-х, зараз Москва робить усе для того, щоб розширити свою більшовицьку імперію. Цим і зумовлена російська агресія проти нашої країни. І щоб цього не сталося, я прошу вас підтримати ударно-розвідувальний підрозділ М-Squad 24-ї окремої механізованої бригади імені Короля Данила, що боронить східний напрямок. Їм дуже і дуже потрібні FPV-дрони, які вправно палять техніку та орків. І наша ціль – зібрати 1 мільйон 300 тисяч гривень, яких вистачить на півсотні маленьких, але таких кусючих безпілотників. Пам'ятаємо, що малих донатів немає, нас багато, тож навіть 20 чи 40 гривень – це значна пожертва. Вся інформація в описі до відео. Та ми продовжуємо. Отже, лисий маніяк Ракоші править Угорщиною. І все б нічого, але у березні 1953 року Сталін помирає, і після цього крісло під ним починає хитатися. Нова московська влада вважає його занадто фанатичним та таким, що не сприяє популярності комуністів. Під тиском Кремля Будапешт погоджується на формування нового уряду на чолі з більш поміркованим комуністом Імре Надем, що теж був прихованим агентом НКВД. Той одразу згортає індустріалізацію, послаблює тиск на селян, зменшує податки і піднімає зарплати. А найголовніше – припиняє політичні репресії та оголошує масштабну амністію. Та Ракоші, який зберіг посаду глави компартії, здаватися не збирається. Після тривалих закулісних інтриг у 1955 році він закидає Надю небезпечне загравання з лібералізмом. Того знімає з посади очільника уряду і виключає з партії. На його місце Ракоші призначає свого кишенькового прем'єра і знову береться відновлювати сталінський курс. Але даремно. По-перше, угорці уже відчули вітер реформ. По-друге, значні зміни сталися і в Москві. За кілька місяців до того, у лютому 1956 року, перший секретар Компартії Микита Хрущов виступив з історичною доповіддю про культ особи Сталіна та масові репресії, організовані ним.
Ця доповідь шокуючою правдою миттєво вплинула на всі країни радянського соцтабору. Усі наче прокинулися від летаргійного сну та почали відкрито проявляти незгоду з комуністичними порядками. В Угорщині локомотивом змін стає студентство та інтелігенція. 23 жовтня 1956 року в Будапешті проходить 20-тисячна демонстрація, яка поступово переростає у загальнонаціональну. Протестуючі ставлять перед владою низку вимог. Це виведення радянських військ, ліквідація таємної поліції, створення вільної преси та радіо і демонтаж пам'ятника Сталіну. Вулиці переповнені людьми, натовп співає заборонену пісню з рядками «Встань, мадяри, зве країна, вирішальна тут година, жити вільно чи рабами, ось питання перед нами. Богом праведним угорців клянемося». Клянемося, рабами більше не звемося. Хтось зняв офіційний угорський прапор і вирвав з його середини ненависний комуністичний герб. Так з'явився символ революції. Надвечір на вулицях столиці було майже 200 тисяч демонстрантів. Однак партійне керівництво відмовилося від перемовин, назвавши виступ ворожим та шовіністичним. Тоді демонстранти самотужки виконали одну зі своїх вимог – знесли 8-метрову статую Сталіна у центрі Будапешту. А згодом пішли штурмувати радіостанцію, щоб озвучити вимоги на всю країну. Там виникли перші сутички із силовиками, з обох боків з'явилися загиблі та поранені. Більшість угорських поліцейських та військових доволі швидко перейшли на бік протестувальників і відчинили їм свої склади зі зброєю. Мітинг переріс у повстання. Запеклі бої у будинку радіо і довкола нього тривали усю ніч. Намагаючись заспокоїти бунтарів, партійне керівництво повернуло Імре Надя на посаду прем'єра. Це також була одна із вимог протестуючих. Причому угорці навіть не здогадувалися, що той також був співробітником НКВД. Коли жив у Москві, його завербували і дали псевдо «Володя». Зокрема, Імре Надь мав напрочуд теплі стосунки з Лаврентієм Берією. Та коли треба було вибирати між Москвою і власною країною, він пізніше вибрав країну. Однак кадрові зміни – це був такий хитрий хід від комуністів. Насправді ніхто ні на які поступки йти не збирався. Щоб придушити повстання, у Кремлі вирішили відправити до Будапешту 6 тисяч військовослужбовців радянської армії, 290 танків, 120 БТР та 156 гармат. Висування війська пояснили потребою у відновленні порядку і створенні умов для мирної та творчої праці. До речі, плацдармом для здійснення військової інтервенції в Угорщину стала Україна. Основою ударного об'єднання, що брав участь у придушенні революції, були війська Прикарпатського військового округу. Причому масова передислокація військ спричинила паніку серед українців. В страху перед новою війною люди почали скуповувати в магазинах товари першої необхідності – мило, сіль, сірники, крупи, цукор, цигарки, газ тощо. Колгоспники на західних землях України перестали працювати. Усі кинулися до крамниць по сіль і мило. За два дні розібрали усе, згадував один із місцевих мешканців. Учасник подій, киянин Ярослав Кузьменко, про ті події розповідав так. Завантажилися в ешелон, їхали швидко, ніде не стояли. Перші тривожні сигнали отримали під Львовом. На зустріч їхав ешелон з пораненими. Стало ясно, що там бойові дії. У Мукачевому вигрузились і своїм ходом через Берегове перейшли кордон. Я уявляв, що буде стіна прикордонників, а там стояв тільки один наш солдат у тілогрійці. І на наш бік кордону, і на угорський. Люди на вулицю не виходили, дивилися у вікна. Бувало на паркані написано «Русские, уходите домой». Вже вранці 24 жовтня радянські військові з'явилися на вулицях Будапешту, захопивши найважливіші об'єкти. Натомість революціонери почали споруджувати барикади. Фатальними стали події наступного дня, 25 жовтня. Під будівлею парламенту зібрався багатотисячний мітинг. Прийшли навіть жінки з дітьми. Всі очікували виступ новопризначеного прем'єра. Там також скупчилися танки і радянський десант. Ситуація була загостреною, і промова прем'єра Надя могла б її пом'якшити. Та раптом стається щось несподіване. З дахів довколишніх будинків невідомі відкривають автоматний та кулеметний вогонь по щільному натовпу. Здійнялася паніка. Танки хаотично почали гатити по будівлях та людях.
Того дня загинули майже 100 мітингувальників. У місті почалися справжні бойові дії, які нагадували війну. Адже у відповідь повстанці закидали танки коктейлями Молотова та обстріляли військові колони. Підкріплення не допомогло, радянські військові виявилися не готовими до такого збройного опору та заплуталися у міських вулицях. Без карт були змушені тікати з міста, залишаючи техніку. Так у повстанцях опинилося майже 100 повністю боєздатних бронемашин. Паралельно розлючені люди вривалися до державних установ, витягували звідти партійців та влаштовували над ними самосуд. По всьому місту почали відловлювати і вішати на деревах офіцерів Держбезпеки, яких розпізнавали за однаковими жовтими черевиками, виданими в господарському управлінні. Ми не можемо показати ці фото тут, оскільки Ютуб заблокує відео. Але якщо вам цікава ця тема, то переходьте на наш телеграм-канал, там буде значно більше цікавого. Якщо вам взагалі подобається те, що ми робимо, то поставте лайк чи залиште коментар. Якщо маєте бажання підтримати нашу команду, то можете зробити це через сервіс Buy Me a Coffee, Монобанку чи PayPal. Також хочу подякувати людям, які уже зробили донат. Їх щоразу стає більше, тож долучайтеся до цього шляхетного товариства і ви. Вся інформація в описі до відео. Отже, після розстрілу демонстрації дії повстанців перекинулися на всю країну. Як я вже говорив раніше, символом спротиву стає прапор Угорщини з вирізаним радянським гербом, а гаслом – заклик «Росіяни, забирайтеся додому». Люди відкривали в'язниці. На свободу було випущено не тільки політв'язнів, а й кримінальників. Повсюдно вчинялися масові криваві самосуди. Їх можна було зрозуміти, адже багато років різаниною та катуваннями займався комуністичний режим. Кадри жорстокого лінчування, які облетіли світ, стали найболючішою точкою угорської революції. Згодом комуністичний режим використав їх у своїх цілях. Це був аргумент вчиняти додаткові криваві репресії, хоча звірства були з обох сторін. Цікаво, що спершу Імре Наць, який під час революційних подій очолював країну, був не проти радянського втручання, але згодом кардинально змінив позицію. Він взяв курс на формування багатопартійного уряду, закликав до виведення радянських військ і в своєму виступі прославляв вільну, демократичну та незалежну Угорщину. Діяв максимально безстрашно та безкомпромісно. Спершу радянські війська справді трохи відійшли від столиці, і серед повстанців запанували переможні настрої. Їх підігрівало ще й радіо «Вільна Європа», яка з Мюнхена запевняла, США нададуть військову допомогу угорцям у разі потреби. Але радість була передчасною, бо вирватися з пазурів Москви виявилося не так легко. Не на користь Угорщини склалася і міжнародна ситуація. 29 жовтня Велика Британія, Франція та Ізраїль розпочали військові дії проти Єгипту, який націоналізував Суецький канал – одну з головних артерій перевезення нафти у світі. Коли Імре Наць, який очолив уряд на третій день повстання, прочитав своїм міністрам повідомлення про це, то лідери Угорщини зрозуміли – чекати на допомогу від Заходу уже не варто. Хтось просто на засіданні вигукнув – будьте ви прокляті. Не бажала вмішуватися у ситуацію і Америка. На той час у глави Білого дому Ейзенхауера тривав останній тиждень передвиборчої кампанії. Він ішов на другий президентський термін і найменше за все хотів розпочинати військовий конфлікт з СРСР. Держсекретар США Джон Фостер, відомий своєю жорсткою позицією щодо комунізму, повідомив радянським лідерам, що США не вбачають в Угорщині та Польщі потенційних військових союзників. Тож Кремль, який спершу забрав танки, бо боявся, що бійня викличе спротив Заходу, потирав руки. Ситуацію підігривало оточення Хрущова. Посол в Угорщині Юрій Андропов, який пізніше очолив КГБ, а потім став генсеком КПРС, доповідав своєму начальству. Якщо радянські війська покинуть Будапешт, завтра тут будуть США та їхні союзники. НАТО хоче використати територію Угорщини у своїх військових цілях,
що створить загрозу для СРСР. НАТО – загроза і таке інше. Часи йдуть, але риторика московитів залишається незмінною. Оцінивши ситуацію, Микита Хрущов вирішив діяти. Він недвозначно натякнув, що у разі введення американських військ до Угорщини СРСР готовий застосувати ядерну зброю. І всі розуміли, що це була не порожня погроза. Ще у 1954 році за ініціативою Жукова в Оренбурзькій області провели навчальний вибух атомної бомби, яку назвали ім'ям Тетяна. У ході випробовування великі дози опромінення отримали 45 тисяч радянських військовослужбовців та 10 тисяч мирних мешканців. Місце операції обирали не випадково. Ландшафт Тоцького полігону, на якому підірвали Тетяну, був максимально подібним до середньоєвропейського. Американці, знаючи про ці випробування, погрози Хрущова сприйняли всерйоз. Президент Ейзенхауер відповів своїм радникам: через угорців розпочинати війну з Радянським Союзом не варто. А військову допомогу їм обіцяло Радіо «Вільна Європа», а не уряд Сполучених Штатів. Отже, справа залишалася за малим – ввести ще більше танків і таки підкорити невеличку країну. Єдина складність полягала в тому, що СРСР мав виступити проти законної угорської влади, яку сам визнав легітимною. Та Кремль знайшов вихід, яким пізніше в таких ситуаціях постійно послуговувався, навіть у випадку з Україною. З угорських сталіністів, яких вивезли у Москву, сформували альтернативний самопроголошений уряд, а військові розробили спецоперацію «Вихор». Солдатам та офіцерам пояснили, що вони йдуть боротися з угорськими фашистами. У ніч з 3 на 4 жовтня угорський кордон перетнуло потужне радянське угрупування чисельністю в понад 60 тисяч солдатів та близько 3 тисяч одиниць бронетехніки і артилерії. Вони влаштували справжній штурм Будапешту, як у часи Другої світової, з авіаударами та артпідготовкою. Цікаво, що перед тим Кремль поступив у звичній для себе брехливій манері. Напередодні спецоперації радянське командування запросило керівництво угорських військ буцімто на розмову про виведення своїх підрозділів з території Угорщини. І коли до російської частини прибув міністр оборони, начальник генерального штабу, начальник оперативного управління, їх заарештували. Угорська армія залишилася обезголовленою, тож коли радянські танки увірвалися в Будапешт, не було кому навіть організувати оборону. Після запеклих боїв та величезних втрат, коли загинуло тисячі угорців, революцію було придушено. Розпочалися масові арешти та депортація. Тюрми Ужгорода, Острія, Дрогобича і Чернівців були переповнені угорцями, яких звідти вивозили вглиб Союзу. У період з грудня 1956 до літа 1961 в Угорщині повісили 341 людину, 26 тисяч осіб засудили, 22 тисячі з них отримали вирок на 5 або більше років ув'язнення. Майже 200 тисяч угорців стали біженцями. Ніхто з сильних держав світу на допомогу Угорщині так і не прийшов. Тодішній міністр оборони ФРН Західної Німеччини Франц Штраус сказав: «Спершу американці вселяють угорцям надію, а коли справа набуває серйозного обороту, вони кидають угорський народ на призволяще». Ніби вихваляючись, радянський генсек Микита Хрущов згодом заявив в інтерв'ю, що допомога Заходу нагадала йому мотузку для вішальника. Друзі, з вами був канал «The Documentalist», і сьогодні ми говорили про те, як в намаганні підкорити Угорщину росіяни жорстоко розстрілювали її та вчергове привезли на танках свій «руський мір». Сподіваємося, що теперішня угорська влада все ж таки відновить пам'ять і згадає, як усе було. Хоча, якщо чесно, то сподівань на це дуже мало. Бережіть себе, зустрінемось!